Трррр. А ці цілуються. Ага, що голос такий? Недовольний, да? Бо я баки посадила в этот, у ваш домик. До какаречки. Угу, непорядок в Розел, да? Непорядок. Що ж делать тепер? Будете жити воно з малим? Він ото так делать. А та сидить, слухає ще зелена. Угу, вся розумна дівка. Куда? Головне, щоб не на ялинку, бо я їй не дозволяю. А тут сидить какаречка. Вон.